усіх глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що цей прекрасний день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на день наступний – 7 серпня. Для овнів це прекрасний день, але на великий ривок розраховувати не доведеться. Малоймовірні різкі зміни. Удача прийде за рахунок везіння або хорошого тонусу. Тільцям не варто приступати до нових справ. Краще отримувати вигоду з кожного моменту. Небажані відповідальні рішення, так як є ймовірність спотвореного погляду на події. Близнюкам краще активно використовувати можливості, що надаються партнерам або середовищем. Не біда, якщо ініціатива і лідерство будуть належати не вам. Раки знайдуть багато цікавого у деталях. Над них може триматись не лише рутинна робота, але і творча діяльність, програма відпочинку, лікування або розваги. Левам краще присвятити день приємному відпочинку або гармонійному особистісному розвитку. Незважаючи на загальну гармонію моменту, варто уникати масштабних справ. В цей день діви в чомусь щиро переконані, готові гаряче відстоювати свою думку. Зірки радять насолоджуватись моментом, але не будувати далекосяжних планів і не робити гучних заяв. Терезам не складно лишатись оптимістами. Події аж до ночі будуть складатись вдало і вам на руку. Від багатьох проблем ви будете позбавлені завдяки своїй чарівності. День вдалий для скорпіонів, здатних відчути дух часу. Щоб мати успіх, вам сьогодні краще не керуватись власними переконаннями, а спиратись на популярні тренди і тенденції. Стрільцям не варто чогось соромитись, озиратись на незгодних і звірятись з їх думкою. Цей день дає вам право на здоровий егоїзм і вільне самовираження, що допоможе зосередитись на своїй персональній ролі. Зірки радять козорогам прагнути не до зовнішньої, а до внутрішньої впевненості. Що саме може вам її дати, краще вирішити самостійно. Можливо, це буде ваше усвідомлення власної правоти. Водоліям варто взяти участь у суспільному житті. Саме воно сьогодні стане одним з джерел натхнення. В атмосфері цієї доби нема місця агресії, перемагає дружба та єдність поглядів. Рибам зірки пропонують стежити за чужими успіхами, а просуванням своїх планів займатися виключно таємно і непомітно. Насамперед, така тактика вигідна амбітним рибам, що прагнуть до популярності. А прощаючись, я хочу побажати вам отримати неймовірне задоволення від цього прекрасного літнього дня. Не забувайте подзвонити тим, кого ви дуже любите, і нагадати про свої почуття. І також не забудьте вже завтра увімкнути телеканал «Центральний», де ми і побачимось.